Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки. Погодні умови змінюються з кожним днем. І хоча в день температурний режим залишається доволі стабільним, вночі та вранці вже відчувається холодний подих осені. За таких умов час для виходу на рибалку слід обирати ретельніше. Цього тижня ми з вами будемо ловити окуня, ліща та коропа. А зараз докладніше. Цього тижня небо обіцяє бути переважно хмарним із періодичними проясненнями у першій половині тижня. Температура повітря в день коливатиметься від плюс 9 до плюс 15 градусів, тоді як ночами може сягати нульової позначки. Дощі пройдуть всією країною у середині тижня та на вихідних. У західних областях синоптики передбачають тривалі опади із четверга по суботу. Атмосферний тиск продовжить своє падіння та зупиниться біля позначки у 742 мм ртутного стовпчику. Окуневі протягом жовтня, незалежно від погодних умов, продовжать тішити рибалок своєю активністю. Проте згуртованість окуня змусить приділити багато часу пошукам придатної для лову ділянки. Зграї хижака наразі розподілені за віком та масою. Менші тримаються поблизу мілководдя, на перепадах глибин та у заплавах, де досі багато цьогорічної молоді коропових. Більші особини тримаються ранкових маршрутів кормової риби та найчастіше зустрічаються на бровах та виходах заплавів. Трофейний окунь рідко покидатиме приросливі ділянки, де й шукатиме собі їжу, подорожуючи переважно поодинці. На по-справжньому великі вилови наразі можна розраховувати лише за риболовлю човна, за допомогою легкого спінінга, оснащеного якомога тоншими та міцними на розрив жилками. Бланк обладнується легкою безнерційною катушкою типу розміром до 3000, на якій також використовуватимуться шнури темно-зеленого забарвлення діаметром близько 0,1 мм. У якості принади перевага віддаватиметься твістерам та віброхвостам із легкими джиговими голівками. Під час трофейної риболовлі на руслі рекомендуємо спробувати невеликі балансири та дещо більш надійне оснащення. Лящ вже достатньою мірою відгодувався протягом другої половини літнього та початку осіннього сезону. Найчастіше зграї дорослого ляща зупиняються на глибині від 4 метрів, на рельєфних ділянках дна або біля коряжника. Підлящик, у свою чергу, частіше спостерігатиметься у межах досяжності фідерної снасті, на глибині від 3 метрів. Знайти його досі можна у тихих заплавах та на перепадах глибин у невеликих озерах. Вилов ляща проходитиме здебільшого за допомогою фідерного водилища тестом від 110 грамів. Оптимальна вага годівниці розпочинатиметься від 40 грамів, а діаметр повідця – від 0,14 мм. У якості підкормки використовуватимуться дрібнофракційні низькокалорійні компоненти, такі як панірувальні сухарі або мелені крупи із великою часткою кормового мотиля. У якості насадки на гачку використовуватиметься бутерброд із мотиля та опариша. Короповий сезон вже добігає свого кінця. Нічні температури, близькі до нуля, змусять великого коропа триматися глибоких ям. У той самий час менші особини залишатимуться активними до початку листопада. Зустріти їх зграї можна на відстані від 80 метрів від берегу. Пік клювання спостерігатиметься ближче до 10 ранку, коли водойма лише починає прогріватися. Ловити коропа або сазана на заглиблених приватних водоймах можна за допомогою фідера довжиною від 4 метрів та тестом до 140 грамів. Загодовувати ділянку варто за допомогою окремого сподового водилища, використовуючи спомби середнього або великого розміру. Основу підкормки складатимуть кормові бойли або пелець у годівниці. Оснащення варто віддати перевагу більш дрібним, проте аналогічним компонентам. У якості насадки також використовуватимуться бойли поп-ап або нейтральної плавучості із морським ароматом. Підведемо підсумки. Невеликі хижаки, незважаючи на нестабільні погодні умови, залишаються доволі активними. Проте, аби дістати більших результатів, треба використовувати далекі закидання та більші глибини. Короповий сезон підходить до завершення. Наразі найактивнішими залишаються підлящик та малий короп, які активно харчуються на спокійних рельєфних ділянках біля залишків рослинності. Тож я бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні лусків.